Nazar! Versus Nazar! Versus Nazar! Versus Nazar! На Майдані знаходиться десятки тисяч мирних людей! На Майдані знаходиться тисячі жінок! Люди мирні, без зброї! Вчинити злочин! Ви маєте право відмовитися від почесних наказів! Versus Nazar! Versus Nazar! Versus Nazar! Versus Nazar! Versus Nazar! Ті командири, які віддають священні накази, вони всі будуть під міжнародним трибуналом. Вони всі будуть під українським законом. Не виконуйте священні накази. Мустафа Джемелев!
російські війська жертви Катерини. Україна називається в центрі Європи. Там мене спало. Спав мій телефон. Спав. Та я його знайшла. Боже. Щасно. Я знаю, що вони стремляться сюди. Но їх не пускаю. Я призиваю всіх своїх мігрантів. Де їх задержують, там їм задавати на протягнення. Ми обов'язково повернемо. Я горжусь вами, дорогі мої соотечественники! Я горжусь тем, что принадлежу этому украинскому народу! Слава Украине! Шановне товариство! Таня Гаврилюк тут поруч, мужня дівчина, яка пропонує нам ленту за лентою бойову наживо, щоб ми разом виконали! Хлопці, козаки, самооборона Майдан, наша охорона, ми вже ми зараз українські дівчата і жінки для вас співатимемо, щоб підтримати ваш бойовий дух, щоб ви хоробро боролись на цьому кривавому і вогняному фронті. Це вечір вечоріє, повстанське серце б'є, але